Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. І нам не треба зараз думати о том, кого ми там можемо спасти, защитити. Ми повинні защитити Росію. Що може тоді бути в Росії? Уляна, революція. Справжня. Тобто це стихійний процес, який раптом спалахує в одній точці. Об'єднує таку критичну масу людей, проти якої не може бути застосована сила. Ця революція не є організованою. Оце і є арабська весна, до речі. Те, що чого боїться Путін. Площа Тахрір. І вона, ця революція, не має ніякої іншої мети, окрім як покарати тих, кого вони боялися. Це відповідь на страх. Розірвати їх на шматки, не питаючи про рівень відповідальності. Тобто і лідера якогось в неї, відповідно, теж немає. Ну, це те, що було, коли німецькі війська стояли під Москвою, а партійний апарат, велика його кількість, намагалися залишити Москву. І москвичі. А це був актив радянського ладу. Раптом почали їх бити і грабувати. Раптом ці партійні працівники побачили, що Москва – це зовсім не приязне для них місто, що їх там, в принципі, вони всі ненавидять, просто бояться. І сьогоднішня Москва, здебільшого, це теж місто, в якому всі ненавидять цих людей. І якщо тільки зірве от трішки напругу, от умовно кажучи, якщо не витримає робітничі околиці столиці. Я про Росію не кажу, тому що взагалі не має ніякого значення. Має значення виключно те, що відбуватиметься в Москві. Якщо ось ці околиці Москви вирішать, що вони можуть йти оцією масою народною в центр, раптом виявиться, що московська інтелігенція, яка пише тексти в Фейсбуці, буде просто вбивати поліцейських парасольками. І просто от ми побачимо море крові. А що має статися, щоб вони так вийшли? Це просто буде точка кипіння. Воно от зараз Путін поставив цей казан на плиту. Тобто включив вже газ, підніс вже сірник. Смерті, зубожіння, брехня влади, їхня самовпевненість. Вони будуть вести собі з кожним днем все більш зухвало, розумієте? Будуть здійснювати різні злочини. Це буде накопичуватись. Мобілізація – це розрив соціальної угоди влади і народу. Тому що, в принципі, ідея була така. Ми собі живемо, ви вбивайте кого хочете, стріляйте кого хочете. Нас, будь ласка, не робіть учасниками всіх цих ваших. Це ваша справа. Ми люди маленькі, ми в політиці не участвуємо. Участвуйте. Давай на фронт. І ось з цього моменту починається прелюдія до Третьої російської революції. Та вона буде страшною, я вам відразу скажу. Будуть сотні тисяч жертв, будуть дуже серйозні ексцеси, будуть ситуації, коли військовослужбовці, срочники з якихось регулярних частин російської армії будуть вбивати офіцерів і мешканців тих місцевостей, де вони будуть знаходитися, де вони будуть все це починати, тому що вони їх будуть грабувати. Будуть біженці. Причому в наш бік також. На сьогоднішній день для любого мужчини появляється, я говорю своє личне відчуття, можливість доказати, що ти мужчина, що ти русский мужик. Якщо ти хочеш претендувати на роль настоящего русского человека, то тебе дав президент такой шанс. Открылась сессия парламента, так называемого российского. І от там виліз такой комунофашист Зюганов і своїм зычным голосом потребував якраз іменно мобілізації. І що произошло? В течение получаса один за другим ответственные чиновники президента, там Песков, Клинчес, потом Володин, выступили, сказали, что ни в коем случае никакой мобилизации не предвидится. Но этим не ограничилось. Через два часа на экран Первого канала вытащили пресс-секретаря Зюганова и заставили очень долго и униженно объясняться, чтобы не так поняли Геннадия Андреевича. Никакую мобилизацию он не имел в виду. Он имел в виду чисто экономическую мобилизацию, чтобы военные заводы там работали в 3 или 4 смены, чтобы опаздывающих на работу расстреливали по закону военной. Вот что он имел в виду. То есть мысли не было. Путин страшился этой мобилизации, и вдруг все перевернулось после возвращения с утра в понедельник, мобилизация, и фактически он объявил о том, что через 2 недели
4 области Украины будут законодательно с Думой, с этой федерацией признаны территорией российской. Это тоже, это он полностью обрушил остававшиеся какие-то у него активы на внешнеполитическом фронте. Мы очень удачно это подошло под открывшуюся Генеральную Ассамблею. Мы слышали выступления всех мировых лидеров, но тот же Байден никогда так резко не говорил о том, что Путин поставил задачу большого геноцида украинского народа, уничтожения РАИС, стереть с лица земли украинское государство, мы никогда не допустим. В чем причина такого самоубийственных истеричной реакции Путина? Мне кажется, что внутри кремлевской группировки явно определились две партии. Я бы назвал их так условно: ультрафашисты и умеренные фашисты. Ну, ультрафашистов вы знаете по господину Стрелкову, который каждый день появляется на Крымском телевидении. Кстати, после этих решений он стал появляться на официальных, неофициальных проправительственных ресурсах, как бы знаменуя вот победу, может быть, временную, но тем не менее, этой ультрафашистской партии. Умеренные фашисты, это, мне кажется, большинство и окружения Путина, они понимают, что война провалилась, и ищут какой-то выход для сохранения своего режима, для сохранения власти, денег. Путин мечется между этими двумя партиями. До самого последнего времени он фактически участвовал, конечно, в деятельности партии умеренных фашистов. Он же договорился с Эрдоганом об этой миротворческой деятельности. Он добивался всеми силами прекращения огня, некого добиться от Зеленского некого соглашения о приостановке военных действий, чтобы как-то спасти ситуацию. Но видим, что-то произошло вот в утро понедельника, когда он вернулся. Мое ощущение такое, что он понял, что продолжение этой умеренно-фашистской линии, оно приведет к тому, что соратники попросят его как-то уйти в тень. Ну, им будет легче договариваться с Западом о каких-то условиях выхода из войны без Путина. Ну и кроме того, им надо будет как-то объяснять народу, и народу можем объяснить, что вот виноват был Путин. Русский народ требует жестких, немедленных действий. Американські сенатори, республіканець Марко Рубіо та демократ Дік Дурбін зареєстрували законопроект, який на законодавчому рівні заборонить Сполученим Штатам визнавати будь-які анексії Росії українських територій. Голосування за приєднання до Росії на окупованих територіях Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей України почалися у п'ятницю та триватимуть до вівторка. Експерти сказали «Голосу Америки», що ці фальшиві референдуми не матимуть юридичної ваги для Заходу, але можуть допомогти Путіну досягнути деяких його цілей. Це не є вільні і справедливі вибори. Результати будуть визначені до їх проведення. Це робиться, щоб дати Путіну хоч якусь перемогу після того, як російська армія зазнала чимало втрат від українців. Володимир Путін, очевидно, вірить, що якщо він зможе оголосити ці території частиною Російської Федерації, це стримує декого на Заході від допомоги Україні тією зброєю, яка може допомогти українцям повернути ті території. Іншими словами, як тільки вони скажуть, що це частина Російської Федерації, хоча це й не має жодного юридичного сенсу, є фіктивним. Знайдуться країни на Заході, які скажуть, що може це нова лінія, через яку ми не можемо дозволити українцям перейти, щоб Москва не використала ядерної зброї. Путін знову відновив свої ядерні погрози. Мовляв, Росія використає ядерну зброю проти будь-якої загрози російській території. Тож вимальовується сценарій, який він намагається втілити. Провести ці фейкові референдуми, проголосити російський контроль над цими територіями, хоч жодна інша країна світу їх не визнає, і потім намагатиметься стримувати майбутні спроби України повернути ці території, вдаючи, що це атака на Росію. А когда Донецк и Луганск территории России, читаем военную доктрину. Право России применения ядерного оружия. В случае угрозы территориальной целостности или угрозы государству, а это Россия, мы вправе что? Говорит, вы что будет ядерная война? Не будет. Не тактическая ядерная, а оперативная.
Я вас уверяю, всі дадуть назад. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.